Обіцяного державою треба довго чекати. Так вийшло і з колишніми бійцями АТО з міста Хмільник. Вони довго домагалися обіцяних державою гектарів землі. Нарешті отримали її, створили свій кооператив і вже вирішили нікому її не віддавати, а самим заробляти. Уже оброблений ґрунт за кілька днів засіють соєю або соняшником. У спільній власності 30 гектарів. Для старту це добре. Поступово планують не лише вирощувати, а й переробляти гречку чи пшеницю, створивши закритий цикл виробництва. Про чоловіків, які поміняли автомат на плуг, в нашій наступній розповіді. Це земля нашого кооперативу. Тут 30 гектарів землі, дуже гарної землі, чорнозему. Обходять свої гектари і вирішують, що сіяти на своїй землі. Володимир і Сергій – члени першого кооперативу учасників АТО. Чоловіки, повернувшись із зони бойових дій, дуже довго чекали обіцяні наділи. Отримавши їх, вирішили самі заробляти на своїх гектарах. Ми вирішили обробляти самі, тому що здавати її в оренду – фінансово невигодно для членів кооператива, самим обробляти набагато буде вигодніше. Це як мінімум в два рази вищий буде дохід. Сергій – один із перших, хто пристав на пропозицію Володимира віддати землю у кооператив. Колишній боєць чув про досвід аграрів із Тернопільщини, які самі заробляють на малині, полуниці та пшениці. І дохід порівну ділять між усіма членами об'єднання. Починати то, що віддати – це дуже просто. Ми будемо сидіти практично на місці. Навіть якщо з роками порахувати, ми будемо йти мінуса. А так ми будемо розвиватися і добиватися чогось кращого. Головне – земля, на якій можна працювати, у кооперативу є. Аби підтримати нову ініціативу та допомогти фермерам-початківцям, свою техніку дає досвідчений аграрій. Закрити влагу, культиватор, сівалка, катки, трактор для цього всього, що це оприскувач. Я їм сказав, що вони заплатять трактористу, візьмуть солярку, а остальне за техніку я не буду з них брати ні копійки, бо я їм це вже предварительно, ще раніше пообіцяв. Це ж не тяжко, якщо цих 30 гектарів, чи там скільки буде, що якщо цей тракторець побігає і обробить. Уже навесні наступного року кооператив матиме прибуток. На кожному гектарі, за попередніми підрахунками, зможуть заробити не по 7 або 15 тисяч. Але, як переконують колишні бійці, заробити хочуть для розвитку та розширення кооперативу. У планах створити замкнений цикл – від вирощування зернових до їхньої переробки. Окрім додаткового заробітку, це ще й можливість працевлаштувати товаришів по службі. Якщо він є трактористом, він може працювати в цьому кооперативі. Якщо він є фаховим іншим спеціалістом, він може працювати. Можна створити робочі місця, те, що є сьогодні актуальним по Україні, учасників АТО. Під кооператив влада обіцяла атовцям не 30, а 50 гектарів землі. Їх таки сподіваються отримати колишні бійці і залучити до своєї справи ще більше людей. Поки ж спільними зусиллями господарюють 15 вояків. Прибуток від вирощування зернових порівну ділитимуть між усіма. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, «Факти», АСТВ.